Святковий настрій в німецькому Ахені цьогоріч дещо затьмарений. Люди бояться можливої атомної катастрофи у сусідній Бельгії. Влада вже навіть роздає безкоштовні пігулки йоду. Андрія Гаупт теж вже запаслася ними і завжди носить при собі. Коли щодня натрапляєш у сумці на ці пігулки, почуваєшся не дуже добре. Одразу думаєш, що одного дня вони тобі можуть знадобитися. Роздати пігулки йоду безкоштовно – таке в Німеччині вперше. Але лише цього Ахену замало. Влада міста вимагає у суді закриття бельгійської АЕС. Йдеться про можливу аварію на реакторі, і ми маємо зробити усе можливе, щоб запобігти катастрофі. За 70 кілометрів від Ахена розташований небезпечний реактор бельгійської АЕС «Тіанш». Андрея не може збагнути, як бельгійці живуть поруч з ним. Я не можу собі це уявити – жити тут. Мені і так іноді страшно, коли розумію, що живу в Ахені, незважаючи на те, що це трохи далі від реактора. Але я думаю, що переїду звідси. Встановлено, що в резервуарі реактора в Тіанші є тріщини, і вже багато разів енергоблок відключали через несправності. У Бельгії також роздають пігулки йоду. Однак бельгійське відомство з контролю атомної енергії вважає, що Тіанш та інші енергоблоки безпечні. Коли ми були непевні, чи безпечні ці реактори, ми зупинили їхню роботу. Вони не працювали понад 2 роки, допоки не довели, що вони безпечні. Тепер вони можуть працювати надалі. Є різні думки щодо цього. У будь-якому випадку наше завдання – всерйоз поставитися до можливих ризиків і бути готовими до них. Мешканці Тіанжу вже 40 років живуть з атомною енергією. Бельгія також вирішила відмовитися від атому до 2025 року. Утім, дату можуть посунути, адже в країні поки немає чіткої стратегії заміщення електроенергії. Тиск з боку німців подобається не всім. Якби німці більше займалися своїми проблемами, було б краще. Думаю, бельгійці достатньо дорослі, щоб самим подбати про свої справи. Я схильна довіряти уряду Німеччини. Країна, яка зрештою непогано функціонує. Саме тому я радше вірю тому, що кажуть німці. У мене ніколи тут не було страху. Я не переймаюсь. Але мене і не ображають вимоги німців. Немає жодної причини для паніки. Та німці іншої думки щодо цього і продовжують боротьбу. Влітку Андрея допомогла організувати живий ланцюг від Ахена до реактора. В акції взяли участь десятки тисяч людей з усієї прикордонної зони. Противники атомної енергії вірять, їхні дії нехай і повільно, але змінюють настрій у самій Бельгії. Дедалі більше помітно, що бельгійці також проти реактора. Спочатку бельгійські медіа були стриманими і писали про це не критично. Але згодом стали дуже навіть критичними щодо реактора в Тіанжі. Андрея та її однодумці і далі боротимуться, допоки реактор в Бельгії остаточно не закриють. Неважливо, скільки часу це займе.